Вітаю! В ефірі телеканал «Відкритий». Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про оборону Дніпропетровської області. З нами представник територіальної оборони області Андрій Шульга. Андрій, я радий вітати вас у нашій студії. В такий непростий час зустрічаємось. От, в принципі, ті, хто слідкують за тією інформацією, яка є у нас по місту Дніпро, по області, по окремим райцентрам, знають і бачать звіти і голови обласної ради, і інших відповідальних осіб стосовно того, що ситуація на теренах нашого регіону є контрольована. Вчора, правда, була інформація стосовно попадання снаряду на стадіон колишнього Васильківського, зараз це Синельниківський район. На щастя, ніхто не постраждав. Хотілося б спитати у вас, саме як у представника територіальної оборони, яка безпекова ситуація у нас в регіоні, в нашій Дніпропетровській області, ну і, зокрема, в обласному центрі у місті Дніпро? Якщо брати Дніпро і Дніпропетровську область, то, звичайно, ситуація контролюєма. Підрозділи територіальної оборони взаємодії з підрозділами Національної поліції, Національної гвардії України, Служби безпеки України, Державної служби спеціального транспорту України і іншими підрозділами, силовими структурами забезпечують охорону, оборону всіх важливих об'єктів інфраструктури та, звичайно, що блокпости і, ну, взагалі, комендантську годину, зберігання комендантської години. Так, Андрій, ну, власне, от якщо поговорити окремо про територіальну оборону нашої області, от не секрет, що, в принципі, у 2022 році про це широко стали говорити всередині лютого місяця, зокрема, у місті Дніпро збиралася спеціальна сесія, позачергова сесія міської ради стосовно фінансування територіальної оборони. От для того, щоб люди розуміли взагалі, що собою являє територіальна оборона Дніпропетровської області і окремих міст. От, скажімо, місто Дніпро. Є територіальна оборона, центр очолює Геннадій Корбан. Є Кривий Ріг, військову адміністрацію очолює пан Вілкул, антагоністи політичні. Ми без політики тут, я просто для наших глядачів пояснюю. От як між собою окремі органи територіальної оборони області і окремих міст координують свої дії і взагалі, чи пов'язана територіальна оборона окремих міст і області загалом, оцей момент прояснень для наших глядачів, ну і для мене, зокрема. Так, звичайно, я буду говорити тільки, напевно, за військових було б так краще. Тому хочу сказати, що у нас є підрозділи в кожному адміністративному центрі нашої області, є підрозділи територіальної оборони. Ну і, звичайно, що в великих містах, як Кривий Ріг та Дніпро, тут у нас по декілька підрозділів. Ну, в залежності від того, яке населення, так і розподілено було розположення всіх підрозділів. Ну і так ми розуміємо, що саме головне, напевно, що у нас створений координаційний центр в місті Дніпро, який займається координацією цих всіх підрозділів територіальної оборони, як в адміністративних центрах нашої області, так і в самому обласному центрі. Зрозуміло, що в цьому координаційному центрі знаходяться представники всіх служб, всіх відомств, для того, щоб не було ніяких там перепон для мирних громадян. Щоб, якщо вони дійсно там проходять якісь блокпости і таке інше, звичайно, що на блокпостах зараз більше стоїть підрозділів Національної гвардії, а також Національної поліції. Тому що вони більше... Це органи МВС. Так, так. Тому що вони більше знають цю роботу. Це їхня робота. Перевірка документів, контрольно-пропускний режим – це їхня робота. Вони більше в цьому знаються. Підрозділи територіальної оборони їм всіляко допомагають. Але ми розуміємо, що навколо міста та області збудовано незламну фортецю, і територіальна оборона якраз от займається цим. Вони займаються обороною, облаштуванням якихось тих чи інших позицій. В разі, якщо буде противник підходити до нашої області, то вони дадуть гідну відсіч йому. От і все. Так, ну, власне, я уточнюю стосовно цього питання. Все ж таки, от окремі центри тероборони, які заявлені, скажімо, в окремих містах і в області, це щось єдине чи щось різне? Оскільки, ну, зрозуміло, органи створювались, взагалі тероборона, слід пояснити до наших глядачів, належить до Збройних сил, так, до Збройних сил України. От всі центри, все те, що ми називаємо теробороною, це є єдине, чи можливо в цьому якась, як то кажуть, російською мовою, да, самодіяльність якась можлива в цьому плані? Ні, звичайно, ніякої самодіяльності не може бути. Всі, звичайно, що підпорядковуються у нас в області координаційному цьому центру, да? А саме Регіональному управлінню сил територіальної оборони Збройних сил України «Схід».
от всі підрозділи, які знаходяться в нашій області, територіальної оборони, вони всі підпорядковуються сюди на Дніпро, і звичайно, що ми ведемо повну координацію їх і їхньої роботи, і їхні взагалі забезпечення, не тільки просто їхні функції, да, роботи, mm-hmm. виконання, а так і забезпечення, ми їм у всьому допомагаємо. Звісно, що вони тісно співпрацюють з місцевими органами влади, тому що це і фінансування, і облаштування тих чи інших позицій. Звісно, що у нас немає таких ресурсів військових, да, це все за допомогою там різних комунальних служб, ну і такого mm-hmm. іншого, ті ж самі і блоки, вириття позицій, вириття якихось окопів, це все нам допомагають місцева влада. Тобто тут зараз іде повна тісна взаємодія. Я впевнений, що навіть на політичному рівні всі зараз як одне ціле працюють над обороною нашої країни. Угу. Так, Андрію, до речі, от стосовно фінансування, от ви сказали, зараз ми по цифрах не будемо говорити, тим більше ми у цій студії 23 лютого зустрічалися з секретарем міської ради Олександром Санжарою за день до часу ЧЕ так званого. Да? От ми всі ці питання проговорювали. От забезпечення, яке є, воно на достатньому рівні? Мало, багато, я не знаю, достатньо? От як ви відчуваєте це на повсякденній своїй роботі? Ну, звичайно, що підрозділи територіальної оборони – це нові підрозділи, і ми розуміємо, що наплив дуже великий був людей за ці декілька днів. І якщо хтось думає, що от зараз ти прийшов і тобі повністю дали танк, гелікоптер і все, і полетів в атаку, то такого, звичайно, немає. Але повністю вони забезпечені всім необхідним. Це і зброя, і військова форма, і харчування. Грошове забезпечення всім 100% виплачується вчасно. Це все є. Звичайно, техніка автомобільна також все є. Всі засоби враження противника, противотанкові засоби, це також все є, звичайно, всім ми забезпечені. Можливо, хтось хотів чогось більшого, засоби особистого захисту, бронежилети, каски, там також все видається, все є. А тільки із-за того, що був великий наплив, от у нас є підрозділи, тут потрібно ще розуміти правильно, є підрозділи територіальної оборони Збройних сил України, а є люди, які самоорганізувалися і десь в тих чи інших місцях там з нарізною мисливською зброєю обороняють, охороняють свої невеличкі населені пункти або десь там район патрулюють, щоб не було мародерства. То ці до нас не відносяться. Да? Вони, звісно, що координуються, можливо, деяким чином і нами, можливо, деяким чином національною поліцією або місцевими органами влади. Так, ну була таке оголошення стосовно міста Дніпро. Я пам'ятаю, 24 лютого ввечері головою постійної депутатської комісії міської ради було оголошено про створення народних українських дружин. От чесно, не буду говорити, не знаю, як вони діють. Якщо ви це згадали, а чи можливі якісь, от зрозуміло, що у нас є комендантська година з 8 вечора до 6 ранку по місту Дніпро, чи можливі якісь конфлікти? От, скажімо, люди так самоорганізувалися, ходять зі зброєю, все-таки час воєнний у нас. От ще не було прикладів якихось, можливо, непорозумінь між тими офіційними структурами, які є, зокрема тероборони у складі Збройних сил, і, скажімо так, самоорганізованим населенням? Ну, самоорганізоване населення, звичайно, ми їх всіх, ну, всі, хто до нас приходили, виявляли таке бажання. Ми їм всім сказали, що поки що вони нам не потрібні, ми не, ну, в общем, ми можемо забезпечити всю охорону, оборону, важливі інфраструктури своїми силами. Кадри, ресурси є. Так, точно. Ми всіх, звичайно, що записали цих людей. І якщо вдруг у нас буде якесь загострення, не дай Бог, то, звичайно, ми їх всіх покличемо. Тому, по факту, ці люди зараз ніякої функції не виконують, але ми їх всіх знаємо, ми з ними знайомі, і в разі чого вони будуть готові нам допомагати. Це якраз для того зроблено, як ви і сказали, щоб не було якоїсь незрозумілої... Ну, можливих конфліктів. Можливих конфліктів, да, або ще чогось. Тому ці всі люди зараз, вони знаходяться вдома або там працюють, живуть звичайним життям, а в разі чого ми їх, якщо потрібно буде, ми їх покличемо. Ну так, я от буквально вчора говорив з людиною, зі своїм колишнім однокласником, який сказав, приїхав, залишив контакти, сказав, так, що зв'яжеться. Андрію, таке питання, от ви торкнулись питання взаємодії між, скажімо, якщо це стосується блокпостів, органами МВС, Нацгвардією, поліцією. От взагалі, більш докладно, якщо як відбувається взаємодія з правоохоронними органами, це зрозуміло не тільки у нас МВС, це і Служба безпеки України, це і прокуратура. От про це можете розказати? Звичайно, все насправді дуже просто. От, наприклад, у нашому координаційному центрі у нас знаходяться якраз представники, які з кожної військової структури, да, або з кожної силової структури,
І звісно, що у кожного свої функції. Якщо це Служба безпеки України, то це звичайно, що функція знаходження якихось диверсантів, да, там виявлення їх або засланих сюди шпіонів, які там ставлять різні мітки, да, або ще щось, виявляють якусь інформацію, передають нашому противнику, окупанту. То це їхня робота зазвичай. Якщо територіальна оборона або національна поліція також виявляла таких людей, або підозра є на таких людей тим чи інших, то все передається просто туди ж в СБУ або в інші підрозділи. От і напевно взаємодія вся. Територіальна оборона займається облаштуванням позицій. Національна гвардія зараз майже всі блокпости вони очолюють. Тобто контрольно-пропускний режим, ну а національна поліція вже в самому місті забезпечує дотримання комендантської години, щоб у нас не було також. Звичайно, ми бачимо, що зараз і приїжджають волонтери різні, привозять сюди біженців в наше місто з Харкова. І це може бути після вже комендантської години. Звичайно, що їх ніхто не залишить на вулиці, не скажуть «ідіть пішки», звичайно, їм допоможуть. І це от якраз координує національна поліція вже в самому місті. Так, от якщо ми говоримо про територіальну оборону, знову ж таки, повертаючись, хотілося б більше почути все-таки про її функціонал. От, скажімо, у Збройних силах вона діє на постійній основі, чи коли виникає тільки така необхідність, ну, зрозуміло, за часи незалежності у нас був 14-й рік, зараз це по всій території, фактично, по більшій частині, у всякому випадку, у великій кількості регіонів зараз ідуть бойові військові дії. От функціонал територіальної оборони, що вона взагалі собою являє у мирний час, у воєнний час, у надзвичайний час? От про це. Ну, якщо взяти по мирному часу, то були створені підрозділи територіальної оборони, також в кожному адміністративному центрі, в обласних це бригади, там в районах це батальйони. І вони були розгорнуті тільки організаційно-мобілізаційне ядро. Це той керівний кістяк, який допомагає, от як зараз військовий стан, да, ми зараз повністю розвернуті по першому штату. Ну, що це таке простими словами, не військовими, це... От всі, кожний солдат, кожний стрілок, кожний водій вже зараз прийшли до нас служити. Ми їх всіх до себе покликали. До цього вони були у нас в мирний час. Вони були просто як люди, які підписали контракт в резерві, в запасі. Резервісти. Резервісти, так. Тобто ці люди приходили до нас, навчались, проходили навчання там по декілька раз на рік і... Це такі широкомасштабні навчання. І, звичайно, що якісь тактичну медицину, мінно-вибухову справу, вони вивчали раз на неділю, по суботам, наприклад. Угу. От. А тепер ці люди всі вже призвані, і вони всі стоять в строю на сьогоднішній день і виконують свої обов'язки. Так, і от, до речі, Андрій, ви згадали про цивільних громадян, ми говорили і про комендантську годину. Зараз у нас є центри, де знаходяться біженці, там з Донецької області, особливо це зараз Маріуполь, можливо, з південних регіонів нашої України, де ми знаємо, на жаль, тимчасово якась частина є окупованою. Це Харків, де фактично... Так, ну, про Харків, напевно, говорити не слід, це бачили ті кадри 1 березня, просто жах. Коли в центральну площу Свободи потрапляє російський снаряд. По відношенню до цивільних громадян в комендантську годину, не в комендантську годину, все-таки от люди бачать людину у військовій формі, я вибачаю за тавтологію, да? До них підходять. Зрозуміло, зараз усі є на нервах, всі переживають, всі дивляться новини, якось між собою спілкуються. Зрозуміло, скажімо, на телебаченні ми, незважаючи на складну ситуацію, закликаємо всіх не панікувати, але тим не менше, от які права по відношенню до цивільного громадянина, до цивільної особи мають військовослужбовці, зокрема представники тероборони, і чого вони ні в якому разі робити не можуть? Ну, що саме головне, хотів би я побажати нашим всім глядачам і громадянам нашого міста, області, що зараз військовий стан у нас в країні, тому, звичайно, що можливо, хтось там відмовляється показувати документи або ще щось підрозділам територіальної оборони або Збройним силам України. Всі говорять, можливо, хтось говорить, що потрібно, щоб тільки поліція їх перевіряла і таке інше.
Я всім раджу зараз, як ви правильно сказали, що всі, звичайно, в напрузі знаходяться. І ті ж самі військові, і ті ж самі підрозділи територіальної оборони, і поліція, і Нацгвардія. Тому, будь ласка, виконуйте всі вимоги, що до вас пред'являють, вимагають. Хто б це не був, Збройні сили, територіальна оборона Збройних сил України, Нацгвардія або поліція. Краще показати документи і піти далі, ніж виясняти, хто що повинен зараз робити, а хто ж не повинен. Тому я вважаю, що це не є проблемою і не потрібно зараз розмежовувати якісь ті чи інші правові дії. Звичайно, що у нас дуже відповідальна, дуже згуртована і армія, і всі силові структури. Тому не буде в нас ніякого ні мародерства з нашого боку, нічого не буде. І люди не повинні нас боятись, повинні нас навпаки бути спокійними, коли ми є рядом і коли ми їх зустрічаємо десь на вулиці. Да, до речі, в цьому плані я хотів один момент уточнити. Ну, зрозуміло, скажімо, що представники і поліції, і збройних сил, військових підрозділів, правоохоронних органів, як всі знають, я думаю, наші глядачі помічають себе в тому числі жовтою такою стрич-лентою для того, щоб розрізняти свій чужий. От є відповідні шеврони і таке інше. Але не секрет, в тому числі, що і в нашому місті є не один воєнтург, там можна на Озерку сходити, умовно кажучи, придбати якусь військову форму, там придбати ті шеврони і ходити собі по місту. Ну, я не знаю, як воєнний час до таких людей ставитися, але тим не менше. От, коли, скажімо, людина у військовій формі з відповідними шевронами підходить до громадянина, сама вона має якось представитись чи просто сказати «Збройні сили, хто ви такий, як?» Ну, звичайно. Звичайно, людина відрекомендовується, людина в погонах, да, або це військовослужбовець, або представник іншої силової структури. Але це не значить, що вони повинні показати терміново документ. От громадянин там вимагає документ. Звичайно, вони можуть показати документ, а можуть і не показати. Це не обов'язково. А вдруг це диверсант. Да? І диверсант намагається таким чином нашого військовослужбовця дезорієнтувати, щоб він кинув автомат і почав доставати десь з-під бронежилета свої документи. Так? І вже був не готовий до якогось нападу того ж самого диверсанта на нашого військовослужбовця. Тому, ну, будь ласка, якось потрібно виходити з цих всіх ситуацій. Ну, звичайно, що таких ситуацій, як ви кажете, щоб хтось переодягнувся з якоюсь незаконною зброєю був і в наших знаках розрізнення, так, таких випадків в нашій області, в нашому місті не виявлено, слава Богу. Тому потрібно довіряти, дійсно, як ви і сказали. Це наша піксельна форма, наші прапори. Ну, і українська мова, напевно, да? Всі так, ці... ну, про поляницю, Укрзалізницю про... всі точно. Знають. Так, так точно. Так, Андрій, ну, тобто краще, я щоб завершити цей момент, оскільки, ну, мабуть, у когось виникають такі питання, показуєш документи, що ти, ну, місцевий, не місцевий, як це є, да, і проходиш, тобто людина у військовій формі, я думаю, не має права там вимагати якісь гроші, говорити, ні, а пройдемте там туди, без цього ні. всього. Так, Андрію, повертаючись до тероборони, повертаючись до тієї ситуації, яка є у нас у місті, у області, от стосовно людей, от ми знаємо, що в перші дні, напевно, був великий наплив, і там і до центру волонтерів ходили, багато хто не знав, куди звертатися. От хто може взагалі вступити до лав тероборони, як це відбувається на практиці? Вже фактично 2 тижні йде війна, от як людині, яка ще не прийшла, хоча має таке бажання, от що робити в цьому випадку? Все насправді дуже просто. Зараз під час мобілізації і військового стану система набагато спрощена, ніж раніше була. Зараз не потрібно готувати дуже багато паперу, різних довідок і всього іншого. Тому кожен громадянин України від 18 до 60 років, ну, в окремих випадках навіть старше ми беремо людей. Це якщо вони фахівці, офіцери з якимось досвідом, або бойовим, або просто служби досвідом, да, медики, водії. Ми таких беремо навіть і старше 60 на сьогоднішній день. Вони приходять, потрібно мати при собі тільки паспорт, код і військовий квиток, якщо такий є. Якщо немає військового квитка, там тимчасове посвідчення, приписне свідоцтво. Ну, якщо взагалі нічого немає, все одно також можна прийти, вже на місці будемо розбиратись, чи в людини втрачений цей документ, чи ще щось. У нас тісна взаємодія є з районними центрами комплектування. Ну і все, приходять ці люди до нас, звичайно, що співбесіда проводиться, і потім вже ми приймаємо рішення, чи приймаємо, чи ні цю особу до Збройних сил України. От кому відмовляєте, до речі?
Ви знаєте, дуже багато приходить людей, от 100% патріоти, дуже поважаю всіх, не тільки зараз, от громадяни кажуть, що поважають Збройні Сили України, а ми дуже поважаємо наш народ, нашу цивільну і молодь, і людей похилого віку. Дуже багато приходить молодих хлопців, яким нема 18 років. Все, я хочу, дайте мені зброю, буду вас захищати і свою країну, і свою родину. Ну, ми не можемо, на жаль, взяти неповнолітніх юнаків. Дуже багато приходить з вадами здоров'я людей похилого віку. Ми розуміємо, що якщо ми приймемо таку людину, то вона, якщо їй дати те навантаження, яке на військових, то вона просто погіршить своє здоров'я і, на жаль, ну, може травмуватися або ще щось. Тому, на жаль, таким також відмовляємо. А в більшості випадків... Ну, тобто з хронічними хворобами, да, краще не йти людям. А от, до речі, те питання, яке виникало, коли, зокрема, у нас у місті створювали центр тероборони, лунали такі, я не знаю, заклики, що ледь не приходьте, ми дамо вам зброю. От у якому випадку ви даєте зброю, в якому не даєте, яку зброю даєте? Це легка стрілецька, от як це? Ну, щоб всі правильно розуміли, що немає такого, це, можливо, такі лозунги і були, але це не малось на увазі, що прийшов хтось, ми дали громадянину України, ми дали просто йому зброю, і він пішов додому і сидить з цією зброєю, ніяких функцій не виконує. Ми всіх приймаємо до себе в штат. Це все, ці всі люди, тероборонці, це військовослужбовці, і вони виконують свої обов'язки відповідно до посади. Якщо він став стрілком, то зрозуміло, що він буде виконувати ті чи інші обов'язки або на блокпосту, або десь на позиціях, або забезпечувати охорону оборону якихось важливих об'єктів інфраструктури нашого міста та області. І тільки в цьому разі, звичайно, що якщо людина приєдналась до лав Збройних сил України, територіальної оборони, так, то тоді, звичайно, видається і зброя, і все інше. І це, якщо це гранатометник, звичайно, що в нього буде і гранатомет. Якщо це стрілок, то в нього буде там тільки автомат, наприклад. Да, до речі, от я згадував вже наче розмови свого однокласника. До речі, коли готувався до програми, складав список питань. Власне, було таке питання від нього, можна сказати. Да? От, я його так озвучував іншими словами, але тут конкретизувати хотів. От він прийшов, залишив свої контакти, і йому сказали, добре, ми тебе записали, хоча хлопець досить такий спортивний, без військового досвіду, але тим не менше. От залишив свої контакти, пішов собі додому, чекає дзвінка, і чи подзвонять, чи не подзвонять, от невідомо. Да? От що б ви таким людям сказали, кому ви дзвоните, що їм робити в цей час, все ж таки, да, вони сидять, щось чекають, чи йти, чи не йти, чи своїми якимись справами займатися, чи кудись в укриття бігти, от як? Всім таким людям я зараз хотів би порадити прийти ще раз, тому що дійсно, коли був от перші декілька днів напливу, то черги вишиковувались дуже великі, це не одна сотня метрів були черги такі. Можливо, просто не встигали, можливо, ще щось. Тому я раджу зараз ще раз нагадати про себе кожному такому громадянину, кого записали контакти, прийти ще раз. Можливо, хтось відмовився із тих, хто стояв в черги, комусь відмовили, тому що стан здоров'я не дозволяв. Тому обов'язково зараз ще раз прийти до підрозділів ТРО, звернутись і спитати, чи потрібні їхня допомога і приєднання взагалі до лав. Якщо вже і зараз кажуть, що ні, все нормально, всі люди в нас є, або ваша саме спеціальність, ваша професія нам не потрібна, нам потрібні там якісь інші спеціальності, то тоді вже чекати на зв'язку, коли зателефонують. Так, ну, краще все-таки прийти. Я ще так, раз, звичайно, да, прийти. Тобто, просто є гаряча лінія, краще не зателефонувати, а як краще покажеш прийти, книжками. Краще да? прийти, так. Так, Андрію, таке питання, що багатьох турбує. Агресор, зокрема, оцей кремлівський головний їх божок, я не знаю, як їх назвати, ми ж в прямому ефірі зараз хоча й використовують нецензурну лексику, але я все-таки просив би утриматись від неї. От заявив, не знаю, 2-3 тижні тому проходило, я вибачаюсь, дні тому проходило по інформаційних каналах, по сторічках новин, що також є одним з об'єктів, це об'єкти, знову ж таки, вибачаюсь, за тавтологію критичної інфраструктури. От зрозуміло, що Дніпро має багато таких об'єктів, і місто, і область, все-таки місто було досить багато років, називалось космічною столицею країни. От наскільки вони захищені у нас у Дніпрі, у області, які заходи здійснюються для захисту таких об'єктів?
Ну, хочеться відразу завірити всіх наших громадян, мешканців міста і області, що ці всі об'єкти і взагалі область захищені, протиповітряна оборона працює в нашій області. Також підрозділи Національної гвардії, вони як охороняли всі важливі об'єкти, так і охороняють на сьогоднішній день. Зрозуміло, що ми їх підсилили також територіальною обороною там, де це було потрібно. Там, де не потрібно, звичайно, що лишньої, ну, якоїсь там тривоги, паніки не створюємо. Тому хвилюватись нічого, все під контролем. Все є. Ну і Так. це здійснюють у тому числі і тероборонівці, знову ж таки в контакті, да, з Так. СБУ, з МВС. Тобто Так. тут це нормально. Андрій, от до речі, я перший день, от коли почалась збройна агресія проти України, я пішов, я робив. Я також не тільки ведучі програми роблю для сайту, певні репортажі для нашого сайту відкрито. От робив фоторепортаж з волонтерського центру. Він спочатку був у нас в одному місці, потім його перенесли. І там люди почали нести, ну, все, що завгодно, все, що могли принести. Знову ж таки, приходили, до речі, записуватись туди в тероборону, тобто йшли не до військкомату, а йшли до волонтерського центру. Тобто зараз це більш-менш так налагоджено. Тобто вони у своїй групі публікують, які є потреби, що треба нести, що не треба. Оскільки був навіть такий випадок, от на базі історичного нашого музею Яворницького також створений пункт, де збирають допомогу переселенцям, таке інше, приносили навіть там лабутени, якісь писала директор музею в Фейсбуці. Ну, може, у людини щирий такий порив, але тим не менше, я думаю, для військового часу це не нагальна потреба. От якщо ми говоримо про потреби територіальної оборони Дніпропетровської області на сьогодні, які вони є, що необхідно і чи можуть до допомоги тероборони доєднатися прості громадяни, скажімо, а не лише якісь міські органи влади, які виділяють відповідний фінансування. Відповідні закупівлі відбуваються. От про це хотілося. Ну, ви знаєте, не можна так сказати одним реченням, що потрібно саме. Насправді, всім необхідним на сьогоднішній день територіальна оборона Збройних сил забезпечена. На сьогоднішній день, на мою особисту думку, це повинна бути зброя, одяг, харчування, ну і, звичайно, дуже стійкий морально-психологічний стан. 100% це все є. Звісно, що хотілося б якоїсь більше, можливо, там тепловізорів або приладів нічного бачення. Тому, можливо, якщо хтось із мисливців там до війни цього накупили собі багато, звичайно, вони можуть його принести, віддати в волонтерський центр, і волонтери вже віддадуть військовим, кому це дійсно зараз можливо актуальніше і необхідніше. А так все інше дійсно є, і волонтери працюють дуже добре зараз, і взагалі вся нація Згуртована. згуртована на 100%. Так. Так, Андрій, ну і на сам кінець. Війна, якою б вона не була важкою, якою б вона не була кривавою для нас, для військових, для цивільних, от вона колись закінчиться. Буквально хотілося б від вас кількома реченнями. От територіальна оборона після війни, от якою вона буде, чим вона буде займатися? Ну, якщо військовий стан буде вже закінчено, да, і війна закінчиться, обов'язково вона закінчиться і нашою перемогою. Але тоді, звичайно, що такі штати великі ми не будемо тримати, я впевнений, Збройні Сили України, так і територіальна оборона, також ці всі люди, хто були, хто вже здобули цей колосальний великий досвід військового часу, вони всі будуть, я впевнений, що підпишуть контракти в запасі, і в разі, не дай Бог, якоїсь агресії на нашу країну, то вони знову Стануть до зброї. стануть до зброї. Я Так. дякую вам за цю розмову. Дякую. Нагадаю, сьогодні у нас в ефірі був представник територіальної оборони Дніпропетровської області Андрій Шульга. На все добре.